Справи репресованих знаходяться у цих паперових ящиках з позначкою Р-5859. Документи зберігались в архівах спочатку КДБ, потім СБУ та поліції. Тепер інформація доступна на сайті Державного архіву Миколаївської області, де її можуть знайти родини жертв сталінських репресій. Я взяла опис. У нас зберігаються документи, це карно-слідчі справи. Я зробила навіть такі, підготувала розрахунки. Це індивідуальних справ у нас на обліку перебуває 5407. Групових справ, за якими могла бути не одна особа проходити, а й до 80 осіб. Є такі справи, в яких до 80 осіб проходиться 989 справ. І 253 справи на початку опису – це протоколи. Це не справи, це протоколи трійок. Вони могли бути, можуть бути взагалі на півсторінки, і в кінці цих півсторінки, да, буде або відправляють людину, приймають рішення до концентраційного табору, або розстріл, і всього півсторінки. Хоче ознайомитись з історією своїх рідних, мають оформити запит замовлення, де вкажуть ім'я та прізвище людини, яка цікавить, та пошукові дані протоколу чи справи. Пошуком справ займається зберігачка ресурсів Олена Білоусова. З початку роботи бази даних на електронній установах у нас надійшло 8 запитів, які ми обробляємо і відсилаємо по електронній пошті. Ось, наприклад, один запит. Прошу надіслати мені копію справи Калініченка Василя Фоковича. Номер справи 2226. Ось ми шукаємо цю справу. І потім надаємо на оцифровку і відсилаємо по електронній пошті. Мета цієї функції – дізнатись про долю рідних. У мене були, скажімо так, якісь особисті причини, хай поки я не знаходжу часу, щоб докласти зусиль до пошуку долі мого прадіда, але мені хотілося зробити доступними, щоб інші люди могли знайти це все. У нас, звичайно, є книга «Реабілітовані історії видання», так, але в цій книзі, на жаль, немає посилань на те, в якому архіві зберігаються документи конкретної особи, ну, і, безумовно, немає посилання на справу. Оцифровують документи оператори сканеру. Вадим Постовойтенко займається цим 2 роки. Одна справа може містити близько 200 сторінок. Оператор сканує кожну окремо. Ми займаємося оцифровкою справ репресованих, фонд 5859. Перш за все, ми замовляємо його у зберігачів. Після цього перевіряємо стан і взагалі, чи потрібно його розшивати, наприклад, чи ні. І після цього вже відбувається процес оцифровки. Тут більше все ж таки справ, в яких було розстріляно людей, які були допити і так далі. Тобто, наприклад, до допиту людина знала своє ім'я, прізвище і так далі, а після допиту вона не може його згадати. Тобто також можна тільки здогадуватися, що з людиною зробили для того, щоб вона забула власне ім'я і прізвище. Оператори сканеру передають готові документи до відділу довідок, де їх оформлюють та надсилають на електронну пошту замовника. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.